все здібає. Я уточню, мені на вас дивитися чи на камеру? Добре. Мене звати Тарас Ратушний, позивний фіксер. Я старший солдат у стрілецькому зведеному батальйоні 45-ї окремої артилерійської бригади. До 24 лютого я займався, власне, своєю професійною діяльністю. Я журналіст, продюсер. У 2012 році став як корпункт телеканалу «Білсат». Це такий білоруський опозиційний канал, який сидить в Варшаві. Польського телебачення, це телевізія польська, це громадський польський мовник в Києві. Ну і потім почав працювати як це називається, local producer для іноземних ЗМІ. Коли почалася власне, перша фаза цієї війни в 2014 році. Я працював в Донецьку. Тоді це був телеканал Al Jazeera English. З ними був контракт, і він почався на Майдані, закінчився в Донецьку. Фактично я працював в Донецьку до квітня. Потім працював з такою командою, як Vice News. Зняли цілий цикл з різних гарячих точок, і один цикл називався «Російська рулетка», «Russian Roulette», з 2014 року по 2015. Там кілька груп працювали над цим. Вони отримали міжнародну премію, Гремі. Просто я був під час захоплення Слов'янська. От в цей день. І потім працював там фактично до того моменту, коли збили Боїнг. Після цього вже просто це було дуже небезпечно. Просто почалось полювання на журналістів, які мають прописку в Києві. Це була просто пряма дорога на підвальчик. От. І після цього я працював тільки з нашої сторони. В 15-му році я мобілізувався в 6-й хвилі, в останній. Провів в Національній гвардії півтора роки. Потім повернувся до того ж самого. Було оголошено загальну мобілізацію. І наступного ж дня я пішов в військкомат. Це було 25 числа. Мені довелося допрацювати іще один день, тому що я не міг залишити непризволяще групу іноземців, з якими я працював як продюсер. Але знайшовши собі заміну, наступного дня вирушив до військкомату. Батьків я не повідомляв про це. Ну, я просто зробив вигляд, що мені по роботі треба поїхати кудись. Я просто зібрав речі, перепакував сумки, виклав одне і поклав інше. Ну, дружина знала про це, вона дуже переживала. Ну, я думаю, найбільш парадоксальною була реакція моїх колег з New York Times, з якими я працював. Вони дивились на мене дуже такими круглими очима, тому що, ну, направду, в уяві більшості іноземних журналістів, які працювали тоді в Києві, Київ буде під контролем українського уряду не більше кількох днів. І вони дивилися на мою місію як на самовбивчу якусь місію. Питали, навіщо ти це робиш? Я кажу, що ну тому що оголошено загальну мобілізацію. Але чи ви отримали якусь повістку чи якийсь папір? Я кажу, ні, але в цій ситуації це, в принципі, не дуже можливо, щоб всім донесли персональну повістку. А достатньо того, що про це оголосив президент по телевізору. І це було почуто, і відповідно ми мусимо це робити.
У березні нас перекинули спершу на напрямок Великої Новосілки, це в Донецькій області, де зведений стрілецький батальйон, щойно утворений, прикривав таке проривонебезпечний напрямок, який міг бути справді дуже небезпечним для сил оборони України, оскільки був напрямок на Курахово з боку Донецька, який історично дуже добре укріплений. Але напрямок з Великої Новосілки, він такий видається другорядним, не був аж настільки укріплений ніколи, тому що звідти ніхто ніколи не очікував такого потужного напрямку удару. І коли в напрямку Новосілки почали рухатись росіяни, було очевидно, що тут буде дуже небезпечна ділянка і небезпечний момент може виникнути. Тому, власне, задачею стрілецького батальйону було закопатися там якомога глибше, для того, щоб створити ешелон оборони і на випадок можливого прориву зупиняти ворожу техніку. Невдовзі нас перекинули на саме південний напрямок. Це напрямок міста Гуляйпола, де фактично батальйон виконував ту саму задачу, що і під Донецьком. Але це тривало вже довший період і зайняло мінімум, фактично 3 місяці. Ми вже прожили переламний момент, я вважаю, і ми зараз ще знаходимося у критичній фазі, але перелом, як такий, вже відбувся. Все це закінчиться поразкою Російської Федерації. Очевидно, що ця поразка буде нищівною. Питання виключно часу, який нам доведеться прожити, наближаючи поразку Російської Федерації. І тої ціни, яку нам доведеться за це заплатити. А перелам у цій війні вже відбувся. Для мене це, очевидно, було, мабуть, у травні. У травні було зрозуміло, що всі ці атаки, всі ці наміри організувати якийсь справжній наступ, вони просто приречені на поразку. Вони будуть захлинатися при кожній новій спробі. І насправді кожна нова спроба лише підтверджувала цей факт. Зараз питання лише в тому, як швидко українська армія зможе переозброїтись. Оскільки нова зброя до нас надходить, але вона надходить дуже повільно. І це дуже важко сприймати на тому рівні, на якому я особисто знаходжусь, коли розумієш, що в принципі ми можемо вже виконувати наші задачі на значно більш якісному рівні. Ми можемо робити більше, швидше, робити смерть окупантам. І цей повільний темп, він іноді стає дуже нестерпним. Але така реальність. І цілком очевидно, що такий темп, він і буде зберігатися. Відтак ми просто маємо робити свою справу, робити її добре. І не розслаблятися в жодний момент. І тоді просто наш ворог посипеться в один прекрасний момент. Моя посада у стрілецькому батальйоні – стрілець. Тобто за штатними обов'язками я звичайна людина з автоматом Калашникова 82-го року випуску.
4 рожка з набоями. Ширше розуміння моєї місії – це технічний спеціаліст з протидії ворожій аеророзвідці. Ми працюємо з протидронним обладнанням, спеціальною такою портативною РЕБ-станцією, яка може примусити ворожий коптер чи крило припинити свою місію або закінчити її прямо на тому ж місці, де вона потрапила до нас в поле зору. Це наш фактично портативний РЕБ, яким ми зачищаємо небо над собою від ворожих безпілотників. Працює на кілька кілометрів. Вона змонтована на базі реальної зброї. Є оптичний приціл. Якщо ми знаємо, де знаходиться безпілотник, можемо по ньому працювати. Цю зброю дуже не люблять наші вороги, тому що їм треба більше і більше безпілотників. Взагалі, це міжнародний трибунал, який відкрито, доказово покаже всі злочини цього режиму, який історично склався в Російській Федерації. Хоча от з перспективи сьогоднішнього дня, там, з огляду на всі норми там, міжнародного права і спроможності міжнародних організацій, які це міжнародне право імплементують, це видається не дуже реалістичним, можливо. Але це той результат, до якого рано чи пізно має дійти. Якщо ми говоримо про ситуацію, яка не мусить більше ніколи повторюватися стосовно Російської Федерації і режиму, який в ній установився. Це однозначно буде встановленням кордонів України станом на 1991 рік, на рік проголошення української незалежності, які закріплені в Конституції України. І це однозначно матиме наслідки для всіх мешканців цих величезних територій, які на карті позначені як Російською Федерацією. Неважливо, чи буде існувати такий суб'єкт на карті світу на момент цієї нищівної поразки. Але це буде колективна відповідальність всіх цих людей за те, що було зроблено від їхнього імені 24 лютого 2022 року. І відповідно компенсації, ті, які будуть налічені на момент нашої перемоги. Більшість українців, на мою скромну думку, нарешті зняли рожеві окуляри, які носили дуже довгий період. Дуже довгий період відмовлялись їх знімати. Але вони їх зняли і сприйняли нову реальність такою, як вона є. Моє щире побажання для всіх українців, щоб яка б спокуса не була дістати ці рожеві окуляри і знову на себе натягнути, не робити цього ні в якому разі. Ні в якому разі не думати, що війна вже ось-ось закінчилась і якось все вже благополучно розв'яжеться саме по собі. Ні в якому разі не опускати рук і не розслаблятися, вірити в українські збройні сили і дожити до перемоги. Адже треба подивитися, якою вона буде. Жодного разу. Та блін, це ж капець, так не треба, дається. Вірте в Збройні Сили України, слідкуйте за сторінкою 45-ї окремої артилерійської бригади. До перемоги!